Ми повернулися після реклами. Основний інформаційний вечір області триває. Мене звати Юлія Астафурова. В першій частині ми говорили про те, що тваринам теж треба дати шанс пережити зиму. Це стосується як світських, так і бродячих тварин. З нами були гості у студії. Це була Ірина Кравчук, волонтерка громадської організації «Врятуй життя», та Кирило Чумаков, заслужений ветеринарний лікар України. Хто хоче подивитися цей ефір, однак не встиг наживо, підписуйтеся на наш Фейсбук та заходьте на наш Ютуб-канал. Там завжди все цікаве та корисне. А зараз трошечки змінюємо тему і говоримо про те, як, власне, людям пережити зиму, психологічно пережити зиму та осінь. В нас є експерт цього питання, це Тетяна Матвійчук, практикуючий дитячий і сімейний психолог. Вітаю вас на нашому ефірі. Вітаю. Осінь настала, батарею вімкнули, день став коротший, холодно. Нещодавно вичитала у Фейсбуці такий жарт, що у мене, напевно, алергія на осінь, бо я вся покриваюся ковдрами. Як вижити? В чому різниця, наприклад, багато хто каже, в мене депресія, але ж насправді депресія, ми знаємо, що це важке психологічне захворювання, чи можна так вживати це слово, так? А є різниця між хандрою, звичайно, і депресією, так? Насправді дійсно є. Якщо ми говоримо про депресію як психічний розлад, то він внесений до міжнародної класифікації захворювань як розлад, який має певну симптоматику, який досить довго триває, розвивається і відповідно потребує довгого лікування, зокрема навіть з медикаментозним обов'язковим втручанням. Якщо ми говоримо про те, як на настрій людини взагалі впливає осінь, а саме те, що на небі з'являється похмурі хмари, які закривають сонце і якого досить не стає недостатньо, то відповідно ми можемо стверджувати про те, що це є осіння хандра, яка впливає на самопочуття людини, яка впливає на її настрій, відповідно, яка впливає на її відчуття втоми і, можливо, незадоволеність тим, що відбувається навколо, тобто посилюється. Да, відповідно, хандра, вона якраз теж одним з таких симптомів має саме апатію, тобто таку байдужість або небажання щось робити, і, відповідно, змінюється такий ракурс задоволеності, да? Те, що раніше приносило задоволення, наприклад, влітку від чогось такого, ну, наприклад, прогулянка, там, можливо, заняття спортом або якесь хобі, то внаслідок того, що на небі похмурі такі сірі хмари, то, відповідно, не хочеться виходити з дому, вилазити з тієї такого шару теплих ковдр, і, відповідно, звичайно, це посилює, да, оту осінню хандру. І як з нею боротися? Все ж таки потрібно ж заставити себе зібратися, сказати собі, вставай, ганчірка, чи яким чином все ж таки зібрати себе докупи? Бо потрібно робити, ходити на роботу, доглядати дітей, робити ті самі речі, які до теплої пори, однак зовсім не хочеться. Насправді, дійсно, буває так, що людина потрапляє десь під вплив отого осіннього погодного настрою, да, відповідно, але є певні обставини, які потрібно дійсно виконувати. Ну, кожний сам для себе є таким в певній мірі допомагаючою особою. Да? Якщо я розумію, що це мені потрібно, я насправді можу сам себе заставити. Але зазвичай до осінньої апатії більш схильні люди, які більше емоційно вразливі, які мають такий меланхолічний, переважаючий тип темпераменту. Меланхоліки. Да, меланхоліки. Ну, у нас немає чистих типів темпераменту, да, є переважаючий тип, але якраз в залежності від того, яка погода за вікном, то він може посилюватися і давати про себе знати. А з іншої сторони, людина, яка в принципі розуміє, яка вона і пізнає себе, і розуміє, в чому може бути її, да, такий, ну, ніби як поштовх до діяльності, вона все-таки його знаходить. І тому дуже важливо пам'ятати про те, що насправді ми самі собі можемо допомогти. Якщо ми вже самі не справляємося, тоді від
відповідно, ми шукаємо допомогу або підтримку в людях, які є близькими до нас. Да? Ну, а якщо вже і там не виходить, то тоді варто звертатися до фахівців, але все-таки розуміти, що то. То є якийсь певний такий короткочасний певний спад настрою, чи це є вже досить довготривалий період, ми залишаємося байдужими до того, що відбувається навколо нас, наш фон настрою є знижений, в нас посилюється або погіршується сон, апетит, і якщо ми відчуваємо в собі ці симптоми, то тоді дуже зрозуміло, що варто вже звертатися до фахівців. Тривожність, можливо. Да, підвищена тривожність, дратівливість, відповідно. Може бути варіант, коли людина ніби спить, але не висипається, тобто не відпочиває, не відчуває відпочинку. Може бути варіант, що в неї пропадає апетит, або, наприклад, вона починає більше їсти, і при тому в неї відбуваються певні скачки у вазі, да? Тобто або вона втрачає вагу, або вона набирає вагу, і до того є, в принципі, причини, що це змінює її режим дня. Заїдаємо стрес, або навпаки... Так, або навпаки відмовляємося від їжі внаслідок того, що вона не є для нас такою, да. Тобто не є для нас такою важливою. Тобто це блокує навіть нормальну життєдіяльність, задоволення нормальних фізіологічних потреб. Це правда, що говорять, що в міжсезоння, а от осінь, весна – це міжсезоння. Чи це такий стереотип, та? Що загострюються усі там психологічні якісь незадоволені, стресові ситуації, що дуже простіше, вас роботи побільшало нині, коли от жовтень вже завершився? Ну, насправді в мене робота є завжди, да, але в період відпусток, влітку, коли люди їдуть відпочивати і сонячна погода тому сприяє, то, звичайно, люди знаходять ресурс в тому, що їх оточує більше, ніж зараз. Відповідно, зараз, коли людина ходить на роботу, сонячні дні стає менше, такий гормон серотонін не виробляється, а він все-таки впливає на наш настрій, на режим сну, на апетит. Да? Тобто людина починає втрачати ті якісь свої ресурси і, відповідно, вона звертається за допомогою. Якщо, наприклад, це все ж таки хандра, це не пов'язано з важкими психологічними якимись моментами, так? А все ж таки хандра, як себе повернути до життя? Ну, до прикладу, що це може бути? Чи є якийсь там перелік, що нам може підняти настрій, що ви радите людям, зазвичай? В кожної людини є свій набір, так, який вона використовує час від часу. Але іноді, коли знижений фон настрою, вона забуває про нього. Тому потрібно пригадати, що насправді приносить людині задоволення, або приносило людині задоволення в якісь інші часи, да, або в іншу пору року, наприклад. Для когось це може бути прогулянка, просто прогулянка. І насправді, якщо ми йдемо по вулиці, і в нас під ногами шелестить те опавше листя, це насправді приносить, ну, такий кайф, правда, коли ми можемо його покидати. А можливо, да, деякі люди можуть про це казати, але вміння знаходити позитив в тому, що ми маємо, це є дуже класний ресурс. І знаходити, наприклад, позитив в тому, що ніби сіра погода, але там все-таки є щось таке, що можна, може принести. Навіть та сама філіжаночка кави, да, на вулиці, вона також може принести задоволення, якщо людина полюбляє цей напій, якщо вона дійсно може відчути його оці смакові такі моменти, які дійсно відрізняються, коли ми п'ємо каву, наприклад, влітку в жарку погоду, і коли ми п'ємо її в прохолоду, вона дійсно нас обігріває зсередини. В когось це може бути хобі, про яке, наприклад, не було можливості, да, пригадати, а зараз це може бути. Хтось може зайнятися в'язанням, вишиванням, ще чимось. І насправді це те, що дає можливість зняти ту напругу і ту емоційну вразливість, яка нав'язана, да, або, наприклад, приходить зовні під впливом погоди. А для когось це може бути спільні якісь сімейні вечори, які можуть стати традицією, ну, тому що навіть з переведенням годинника вечір все-таки збільшується, і ми не лягаємо одразу спати, відповідно, да, але чимось треба себе займати. Хтось дивиться телевізор, а хтось може влаштувати якусь нову традицію. Так, тобто, те, що сонця стало менше, це не означає, що сонця стало менше, а темряви стало більше для того, аби, наприклад, провести цей час з родиною. Правильно я розумію? Звичайно, можуть бути спільні ігри, можуть бути навіть спільний перегляд фільму, його обговорення. Змінити може ракурс. Да, тобто змінити ракурс і попробувати знайти позитив в тому, що якісне проведення часу, наприклад, зі своїми близькими, воно все-таки є, має місце, і саме головне – навчитися його правильно організувати.
Звичайно, що це може бути варіант, коли всі сидять в своєму гаджеті і ніби вони всі поряд, да, але в той же самий час це не приносить задоволення, тому що кожен занурений, да, в якісь свої певні справи. А якщо це все разом, всі разом приймають участь, то насправді після того є таке, да, відчуття, вау, круто, треба повторити. Це може бути навіть настільні ігри, правда? Так, звичайні настільні ігри, звичайна мафія, звичайне уно доступне, да, якесь лото, на сьогоднішній день ферма. Тобто дуже багато є таких ігор, які дозволяють зануритися в них, отримати від того задоволення. Поспілкуватися родиною. І змітити ще свої родинні зв'язки. Так, звичайно. І забути про те, що от мене часто розмова виникла, ми говоримо про те, що от погода впливає, але насправді мені здається, що тут не зовсім і погода винна в тому, що у нас може бути поганий настрій. А тут ще є, чи є така штука, як колективна думка, яка впливає. От ми всі звикли, що осінню має бути всім зле. Та? І от ми вже автоматично налаштовуємо себе на те, що от осінню мене має бути поганий настрій. Ну, насправді є люди, які все-таки схильні до того, що на них впливає думка інших людей. Є люди, які мають свою точку зору, і вона на них не впливає. Те, що думає більшість. Да? Але насправді, якщо 10 людей навколо говорять про те, що настрій поганий, то дуже важко їх розвеселити, навіть маючи такий внутрішній хороший потенціал. Дійсно, думка оточення має великий вплив. Але знову ж таки, якщо ми вміємо прислуховуватися до себе і відчувати, який в нас настрій, які емоції в нас переважають, які в нас почуття, як ми особисто ставимося до тієї погоди, чи вміємо ми знаходити позитив, то насправді ми можемо прийняти до уваги те, що думає більшість, але все-таки залишатися при своїй думці. Тепер наступне в мене таке виникло питання. Стосовно того, якщо в людини, в принципі, все добре, просто там зміни настрою, тут зрозуміло. А якщо все ж таки це є проблема психологічна, коли потрібно звертатися вже за допомогою, однак не завжди людина готова признати це, що в неї є якісь проблеми, так, і піти звернутися до допомоги. Як в цьому випадку діяти рідним чи близьким? Втручатися чи не втручатися? І якщо втручатися, то як? Бо це стан душі, дуже такі тонкі матерії. Насправді, коли ми відчуваємо, що поряд з нами є близька людина, яка депресує, хандрить, та? То для нас дуже важливо розуміти, чи є на то причини. Можливо, в неї дійсно на роботі є якісь певні негаразди, і вона з приводу цього переживає. Можливо, в неї є якісь певні конфлікти з своїми близькими, і це теж може впливати на її настрій. Але якщо близькі люди розуміють, що це може бути пов'язано, наприклад, ніби без причини, да, хоча в всьому є своя причина, тільки треба до неї все-таки доторкнутися. Якщо близькі насправді розуміють, що з людиною відбувається щось те, що впливає на її здоров'я, а це дійсно впливає на здоров'я, дуже важливо проговорити про те, що ми розуміємо, що тобі погано, і ми є поряд. Якщо тобі потрібна допомога, звертайся, ми готові тебе вислухати, але ні в якому разі не звинувачувати людини в тому, що її настрій впливає на настрій всієї сім'ї, що її роздратованість насправді, дійсно фон в сім'ї також міняється, але дуже важливо дати ту підтримку і розуміння і підказати про те, що якщо тобі потрібна допомога, давай ми знайдемо фахівця, який може тобі допомогти. Це може бути звичайний невролог, в принципі, в поліклініці, так? До якого можна звернутися, і він може також відчути те, що людині, можливо, їй потрібні якісь ліки, але це не обов'язково, що це вже має бути депресивний розлад, має бути вже виставлений діагноз і тому подібне. Це може бути, тому що звичайний авітамінос, який насправді є в цей період в міжсезон'я, і він існує, і він має місце, він також може впливати, да, на може настрої. Да, звичайно. І тому в даному випадку подивитися, який режим сна в людини, який
режим їжі, які продукти харчування вона вживає, як вона іде на роботу чи приходить з роботи, в якому настрої. Да? Тобто це все насправді впливає. Якщо ми розуміємо, що поряд з нами є людина, якій потрібна допомога, ми можемо їй запропонувати. І я думаю, що якщо емоційний контакт є досить близьким, то тоді людина зрозуміє, що ми не просто так цікавимося, а ми все-таки стурбовані її настроєм, її тим, що з нею відбувається, і ми готові їй допомогти. Діти. З дорослими зрозуміло більш-менш. Ну, дорослі насправді піддаються стресам, і це видно. А от чи на дітей може впливати там погана погода, осінь? Чи це для них характерно? Чи є в дітей хандра? Насправді, знаєте, в дітей погода і хандра мені більше близько до лінії. Ага. Ну, є, звичайно, діти, які також схильні до депресивних певних станів, да? Тобто є таке, але в більшості своїй, насправді, дійсно, ми дорослі, ми це відчуваємо, але ми можемо себе заставити вилізти з тої ковдри, да? І піти на роботу, а дитина, вона може використати цей варіант, то, там так сиро, там так погано, ні, я полежу тут, ой, щось в мене там в носику за... щось там засвербіло, щось там в горлі запершило. Насправді це може бути, да, то може бути різні моменти. У мене син, до речі, так доповню, вихідні, я не змогла дитину за вихідні підняти з ліжка. Ну от насправді, от воно лежить, ковдрою вкрилося, і йому так добре, і він не хоче вилазити, хіба що там до холодильника, і бігом назад. І так 2 дні. От чи варто чіпати в цей момент, чи хай собі лежить, хай собі, якщо вихідні відпочиває, чи потрібно якось розштурхати і запропонувати якусь альтернативу? Дуже важливо зрозуміти, яке навантаження є в дитини. Так? Тому що ми знаємо, що з понеділка в нас почалися канікули, 2 місяці досить інтенсивної роботи, а навантаження шкільне, воно досить серйозне. Крім того, є ще позанавчальне навантаження. Якщо дитина дійсно відчуває втому, і це видно навіть по зверненням до мене, тобто я відчуваю, що діти втомлюються насправді, їм потрібен відпочинок, то, можливо, дитині й варто дати такий, знаєте, влаштувати день лінтяя, коли можна просто полежати. Ну, да, день тюленя. Коли можна просто полежати під тою ковдрою, да, просто нічого не робити, можливо, десь там щось подивитися, ну, тобто почитати, мультики, просто розслабитися. І такий варіант також важливий. Це може бути ресурсом для дитини. І я впевнена в тому, що в понеділок він пішов десь на вулицю, погуляв, тому подібне. Тим більше, якщо подивитися на погодні умови. У нас було досить тепле, теплий жовтень. І, відповідно, тепло, яке дуже різко змінюється на холод, це також дає, ну, має необхідність для того, щоб організм адаптувався до того. І, відповідно, це теж потрібно не тільки дітям, а й дорослим. Дуже важливо, щоб ми розуміли, в чому є наш ресурс. Що нам допомагає активізуватися, що нам допомагає і дітям в тому самому разі активізуватися, знайти задоволення, відчути радість від того, що я роблю. Да? Тобто це дуже важливо, коли ми це розуміємо. Знайти заново то джерело серотоніну, так? Так, так, так. Чи варто, наприклад, заїдати чимось солоденьким, так? Чи потрібно це, ну, побалувати себе? Я вже не кажу, якщо це, ну, в якусь патологію переходить, коли там людина може сісти там за кіно, 2 коробки цукерок з'їсти, та? Тут вже є проблеми. А чи можна? Чи можна, наприклад, чарчину перехилити? В кожної людини є свій ресурс. І якщо людина відчуває, що це їй допоможе справитися, отримати, знаєте, таку частинку радості. А воно не може бути підміною поняття? Ложне задоволення? Якщо це тільки одне, що приносить людині задоволення, то тоді це може бути підміна. А якщо, крім того, що я, наприклад, можу дозволити собі, да, там, шматочок Наполеону, наприклад, з кавою, і це мені принесе задоволення, але крім того, я йду по вулиці і посміхаюся, наприклад, тому сонечку, яке там через хмари
десь там з'являється, да, і, наприклад, я отримую задоволення від того, що я йду на роботу і дійсно кайфую від того, що я роблю, да, тобто насправді це є те, що об'єднує і те, що доповнює. А якщо дійсно в людини залишається лише одна радість в житті, щоб з'їсти тортика і подивитися фільми, поплакати, да, то насправді треба тоді шукати ще ресурси. Це важливо. Зараз тут канікули завершаться, так? Ну, як зараз? Власне, другий день канікул, але вони коротенькі, всього-навсього тиждень. Годинник перевели, прокидатися зранку взагалі геть не хочеться. Яким чином, можливо, варто якось свій графік робочий та відпочинковий змінити? Чи потрібно це робити? Чи все ж таки воно само собою війде назад в правильні рейки? Якось потрібно підлаштовуватися? Ну, насправді потрібно, тому що ми перевели годинник і діти пішли на канікули. Відповідно, режим дня в них все-таки повинен залишатися. Але оскільки в нас годинник переведений назад, то ніби є можливість вранці довше поспати, а ввечері пізніше лягти. Да? Угу. Чи насправді це так? Я думаю, що за канікули дуже важливо, якщо батьки все-таки відкоригують режим дня, в якому дитина буде мати можливість спати той самий термін, який вона спала, так саме і доросла людина, тому що є певний час сну, який дозволяє людині відпочити, переключитися, і відповідно це дає їй можливість прокинутися з новими силами і зайнятися своїми справами. Так само і діти. На канікулах досить часто вони розслабляються, в них змінюється режим дня, відповідно в них збільшується або зменшується кількість сну, який вони роблять, ну, тобто який, кількість часу на сон, який відводиться, і відповідно це, звичайно, вплив. Тому батькам дуже важливо цей режим дня повернути до попереднього, щоб він не ламався. З іншої сторони, дуже важливо, якщо дитина, наприклад, під час канікул вона зможе дійсно відпочити, набратися сил, тобто не заставляти її робити уроки, ті, які там не зроблені, да? А щоб вона могла зайнятися тим, що їй дійсно приносить задоволення, і тоді потім, вже коли почнеться навчальний процес, включитися в ті заняття з новими силами. Тобто наповнити свій організм, свою психіку тим ресурсом, який дозволить далі впоратися з тим навантаженням, яке є. Тобто фактично перезавантажити? От ви так, як психолог, який працює, який практикуючий, чи радите дітей під час канікул взагалі чіпати? Чи нехай от відпочивають? Чи це все ж таки індивідуально залежить від дитини? Тому що, наприклад, якщо школа забралася на тиждень, тобто ми до школи не ходимо, але лишилось якесь там позашкілля, та, гуртки якісь, когось там танці, англійські, математика, хто в кого. І багато хто з батьків, наприклад, продовжує так, оце от позашкільну роботу. Чи потрібно, чи все ж таки краще дати дитині відпочити, перезавантажити от повністю? Я думаю, що залежно від віку, все-таки з дитиною можна радитися. Дитина може приймати участь в рішенні того, як вона проводить своє дозвілля. І якщо, наприклад, той гурток приносить їй задоволення, і вона отримує там свій ресурс, і їй там добре, то я не думаю, що його варто відміняти. Якщо ми говоримо про заняття, які насправді, ну, репетиторство, да, там ще щось, знову ж таки, ми можемо приймати рішення разом з дитиною. Якщо вона каже, що ну, дайте мені, будь ласка, відпочити. Ну, дуже важливо її почути. Це не значить, що ми можемо відміняти все, але все-таки час на канікулах, він також повинен бути якісно проведений. Якщо це гурток, який приносить задоволення, чудово, добре. Можливо, це прогулянка з друзями, можливо, це якась організація, ну, якогось такого дозвілля, да, в рамках якоїсь такої групової роботи. На сьогоднішній день є величезна кількість пропозицій з приводу якихось, наприклад, груп, занять, які дозволяють розвивати комунікативні навички, наприклад, да? Тобто те, що приносить дітям задоволення. І це дуже класно. Можливо, перегляд фільму, можливо, мультика разом. Навіть з батьками можна організувати це, в залежності від того, чи дитина в тому віці, коли їй цікаво йти, наприклад, на фільм з батьками. Да? А до якого ж віку можна це пропонувати? Знову ж таки, в залежності від того, які стосунки в сім'ї. Да? Тобто є підлітки, які йому цікаво піти з батьками, подивитися фільм, і вони навіть можуть самі це організувати, а є діти 10-річні, які хочуть вже бути зі своїми однолітками, і з батьками вони не хочуть знатися. Знову ж таки, це середовище сім'ї. І як побудоване спілкування в сім'ї, від того залежить і те, як організовується дозвілля дитини.
Тобто, в принципі, від того, яка погода в домі, як так співалося у пісні, залежить mm-hmm. все решта. Mm-hmm. Чи є якісь, у нас буквально 2 хвилини до ефіру, якісь такі моменти, от що зранку встаєш, не хочеш нікуди йти, розумієш, що потрібно йти, чи є якісь слова, які можна сказати собі в зеркало? Ну, пам'ятаєте це кіно, та? Я російською перепрошую, саме обаятельне і привлекательне, ну, та? Чи є якісь слова, які тебе активізують? В кожної людини, напевно, вони свої, хоча на сьогоднішній день є популярними такі афірмації. Да, коли ми дивимося в дзеркало, щось собі говоримо приємне, на когось вони діють, на когось вони не діють. Але якщо ми подивилися в дзеркало і посміхнулися самі собі, то я думаю, що та посмішка, вона все рівно може вам допомогти протягом всього дня. Дякую, що до нас завітали. В нас з нами була Ірина Кравчук, Тетяна Матвійчук, практикуючий дитячий і сімейний психолог. Ми говорили про те, власне, яким чином нам пережити осінь та пережити зиму, бути на позитиві, любити своїх дітей. Ну, насправді, якщо в підсумку, то якщо хочеться маленькі слабкості, то можна собі дозволити їх. Якщо і бути на позитиві, все залежить від того, яка погода в родині, так і далі все буде і з дітьми, і з сімейшими. Дякую, що дивилися, дякую, що нам довіряєте, будьте на позитиві, все буде добре. Юлія Стафурова, інформаційний вечір завершився.